Але людина не може не хвилюватися перед вчинком, на який довго зважувалася. Пес стояв головою до мене і весь наче ховався за нею. Видно було тільки голову та передні лапи під нею. І все. Голову, яка, здавалося, не мала очей. А може, хтось колись уже стріляв у нього? Тільки надто дрібним виявився шрот, який лише осліпив його. Та роздивитися все ж таки не вдавалося. Я знову відчув жалість. Ні, все давно вирішено. Не треба лише повторювати помилок попереднього мисливця. Я пішов далі, а потім, повернувши різко на 90 градусів, ступив ще кроків 40. Пес так і йшов, чітко моїми слідами. Варто було мені тільки рушити. Без сумніву, він таки сліпий і користувався лише нюхом. Ось ще кілька кроків. Пес рухався точно по сліду і тепер опинився до мене боком. «Стоп!» Я зупинився. Зупинився і він. Я приклав рушницю. Над прицільною планкою вималювалися груди пса на тлі грубого дерева. Запалий живіт, стирчать ребра. Мене охопило неприємне відчуття. Я натиснув на спуск. Різка віддача разом зі звуком пострілу. Здавалося, серед лісової тиші гахнуло так, ніби я стріляв з гармати. Плече, щоку вдарило кольбою. З дерев упала, наче снігова лавина, як із того куща, під яким стояв пес. Першої миті я навіть не зрозумів, влучив чи ні. Склалося враження, що його відкинуло ніби кудись донизу під дерево, оскільки в момент пострілу він стояв на горбку. Але тепер я його не бачив. Скоріше за все, я застрелив його на місці, і він лежить за тим кущем. Справді, там наче щось чорніло. Все через той сніг, що посипався з дерев від звуку пострілу. Я також був весь у снігу. Якби пес утікав поранений, я бачив би його зараз і стріляв удруге. А якщо він причаївся і лежить, вискаливши свої жовті ікла? Та хоч би там як, а доведеться йти. Я замінив використаний патрон і розстібнув хлястик ножа на поясі. Та чим ближче підходив до того місця, тим більшим ставав мій подив. Ніякий пес не лежав під деревом. Ні мертвий, ні живий. Його просто там не було. Ось горбок, кущ, все як на долоні. Він не лежить ніде. Куди ж міг подітися? Адже я не бачив, як він тікає. Його не було і за деревом, на якому виднілися сліди шроту. Ось усе дерево побите. Ось відлетіла розтрощена кора. Але ж він стояв. Стояв під деревом. І я не міг не влучити. Він стояв перед цим самим деревом, закриваючи його. Ця картина й досі в мене перед очима. То ось же його сліди. Я втупився в сніг. Там були тільки мої сліди. Мої і більше ніяких. Цього не могло бути, адже він стояв тут. Я його бачив на власні очі. Я в нього стріляв. А може це не те дерево? Я щось поплутав? Точно. Та ні, ну яке там поплутав? Крізь збиту пострілом кору проступала біла деревина. Моя голова стала наче порожня і нездатна розуміти.
Я навіть не відчував її ваги. Витріщався на сніг навкруги і шукав його сліди. Щось таке збивало з пантелику. Я вперто чогось не бачив. Або не розумів. Зараз все повинно було стати на свої місця. Ось мій слід. Я обходив це саме кляте дерево, а він ішов за мною. Я ж бачив. Тоді де ж вони? Його сліди. Їх тут не було. Їх не було поруч. Їх не було ніде. Я стояв, роззявивши рота, і не міг нічого збагнути. Розуміння цього помалу влазило в мою свідомість, поступово пробираючи собі дорогу. Будило викликало в мене нове почуття. Почуття, яке, наче холодний липкий кисіль, розливалося десь усередині, поміж кишками, лізло під груди, стікало в ноги, від чого вони ставали немовби ватяними і не слухалися мене. Але ж нечистої сили не буває. Мені не потрібен був Антонович, я й сам прекрасно розумів це. То яка ж тоді сила тримає мене на місці, тоді як я хочу лише одного – якнайшвидше зникнути звідси, щоб ніколи, ніколи більше сюди не потрапляти, в ліс, де блукають чорні пси-привиди. І в той час, коли всі ці думки хаотично борсилися в моїй голові, коли оці блискавки простромляли мій мозок, коли я поступово усвідомлював, ні, не суть, тільки факт побаченого, з лісу, з гущавини пролинало несамовите, низьке, утробне виття. Ну, провалитися мені на місці, якщо так міг заводити пес. Власне, я не відмовився б цієї миті провалитися будь-куди. Та, на жаль, це було неможливо. А довге... Тоді чому я ще не впав? Чому рушниця ще тримається в моїй руці? Я втратив відчуття часу і не міг зрозуміти, вияв він чи вже ні. Я що, оглух? А луна повторювала позаду, в хащах, цей жахливий звук. Але ж я не бачу спиною, що там діється. Якщо він там заводив, то, напевно, зараз з'явиться. Що робити? Я не можу навіть поворухнутися і не зможу в нього вистрілити. Та що йому постріли? Хіба вони йому зашкодять? І цієї миті почулося далеке гарчання, яке швидко наближалося, дуже швидко. Напевно, він побіг. Тепер ж чувся хрускіт гілок та снігу. Все. Мабуть, я вже нічого не відчував. Але чому гарчання та хрускіт були попереду, а не там, де щойно лунало виття? О, Боже! Просто в низині між деревами щось блиснуло. І от я чітко бачу пса, який мчить сюди. Ось промайнуло ще щось. Він не сам. Їх багато, і вони не чорні. Господи, як швидко вони наближаються, просто на мене, а я не можу поворухнутися. Потрібно стріляти. Та який сенс у них стріляти? Безглуздо. Але я підіймаю рушницю, хоч роблю це машинально, наче
запрограмований робот. Я не можу пропасти просто так. Не можу віддати себе на загибель. У мене виникає відчайдушний протест. Я не каліка. Стріляю під ноги передньому величезному рудому псові. Чути несамовите скавучання. Пес перекидається через голову, котиться по снігу і завмирає за кілька кроків від мене. Він лежить. Я в шоці. Забуваю про інших. З його морди тече кров. Ось сніг, який він зорав при падінні. А ось його сліди і сліди інших псів. Вони не злякалися, не кинулися в розтіч після пострілу. Ніби не бачачи мене, тією ж лавиною прокотилися далі у хащі. Туди, звідки пролунав цей страхітливий звук, який примусив мене заціпеніти. Я озирнувся. Ноги здатні були рухатися. Отже, я міг іти? І я ступив крок своїми ватяними ногами. І ще один. І ще. Я робив окремі кроки, затиснувши в руці рушницю, навіть не відчуваючи її задерев'янілою долонею. Так я йшов. Точніше, тільки діставшись краю лісу, зрозумів, що вже йду. А далі в мене виникло дике бажання побігти. І бігти не зупиняючись, принаймні доти, доки не побачу когось із людей. Та зробити це я боявся. Боявся настільки, що час від часу оглядався на край лісу. І одного разу мені здалося, що поміж дерев промайнула темна людська постать. Ні. Просто заховалася, зайшла за дерево, щойно я озирнувся. Це тривало якусь мить, та й до лісу було вже далеко. Але я готовий заприсягнути, що бачив куфайку. Саме стару пошарпану куфайку. А може, здалося? Мені зараз все могло здатися. Я не побіг. Відчуваючи, варто мені це зробити, станеться щось страшне. Відвертаючись від того, що малювала моя хвора уява, я так і йшов, дрібно ступаючи, щоразу оглядаючись до самого хутора. І коли побачив біля хат кількох людей, відчув, як болить рука, в якій ніс рушницю. Я розтиснув кулак, рука геть змерзла і задубіла. Долоня побіліла. Весь мій натільний одяг та светр були мокрими. Тепер я відчував це, коли морозяний вітер залазив мені під куртку. Я тремтів. Здавалося, що зараз примерзне і перестане битися моє серце. Ніг я давно не чув, тільки пересуваючи їх, усвідомлював, що йду. Час наче зупинився. Було таке враження, що я не йду, а їду. І за вікном нескінченно тягнуться поля, поля, поля. Щось стискається всередині і благає швидше, заради всього, швидше. Але швидше було неможливо. Мені зараз, як вода, ні, як повітря, треба було дістатися додому, де я зможу зачинити двері і відразу опинитися далеко-далеко від цього страшного лісу, нескінченного поля, від цього жаху. Вперше в житті я відчув, що таке жах. Все, що вважав ним раніше, було ніщо порівняно з цим. І ось, озирнувшись черговий раз, я не побачив лісу. Він залишився далеко. Але в моїх вухах ще довго лунало те страхітливе звірине виття. Звук цей підганяв мене, знову стискаючи змучене серце, і воно виштовхувало нові порції крові до моїх неслухняних холодних ніг.
я розраховував знайти вдома належний спокій. Та його не було. Знову повертався до нещодавніх подій у лісі. Однак усі мої думки відразу ставали якимись хаотичними, обривалися наполовині, не досягаючи висновків. Тоді я намагався ні про що не згадувати, відключитися, але все марно. Думки про те, що я бачив, народжувалися одна за одною. Витримувати це ставало не. Мене довго лихоманило, може, з півгодини, може, і більше. Але нарешті я все-таки заснув якимось спотвореним, сповненим пробуджень нервовим сном. Ранок полегшення не приніс. Відчувалася страшенна слабість, боліла голова, з'явився сухий надсадний кашель, від якого в грудях щось наче відривалося. Голова була як відро. Перед очима крутилося. Словом, почувався дуже погано. Треба було щось робити. Я повідомив на роботу, що захворів, і подзвонив Григорію. Він лікар. Григорій приїхав швидко. Ще з порога стурбовано подивився на мене. Очевидно, мій вигляд був кепським. Я розповів йому, що дуже змок та змерз на полюванні. Григорій послухав груди, оглянув горло, зміряв температуру і сказав, що потрібно лягти до лікарні, бо можливе запалення легень. Я не заперечував. Мені було дуже недобре, та й не хотілося залишатися наодинці з собою та своїми думками. У лікарні зробили знімок, і з'ясувалося, що підозра на гірше не підтвердилася. Але оскільки бронхіт я таки підхопив, і запалення легень могло розвинутися, Григорій радив кілька днів побути в лікарні. Я погодився, і він поклав мене до своєї палати. Вона була для блатних. У ній стояло всього два ліжка, до того ж друге виявилося вільним. Таким чином я знову опинився на самоті. Але нічого не сказав Григорію, бо вже й сам не знав, чого хотів. Я лежав і думав про те, що сталося в лісі, намагаючись спокійно обміркувати факти, розкласти по полицях і знайти їм хоча б якесь пояснення. Та вдавалося це погано. В результаті впирався в одне й те саме. Пояснення вчорашнім подіям знайти було неможливо. Безперечним належало визнати те, що я бачив цього пса, який ходив за мною. Адже я нормальна людина. Мені не могло раз по раз ввижатися одне й те саме. Не могло, наче його більше ніхто ніколи не бачив, навіть коли я спробував ще комусь його показати, це не вдалося. Та нехай, ну, трапляється різне. Але де ж сліди? А слідів взагалі не існувало. Я це бачив. Я переконався в цьому. Скільки разів у мене виникало припущення, що можна щось поплутати, ну, як то кажуть, бай за бай зайшов. Та ні. Я згадав, як обстежував кожний метр снігу. Бачив свої сліди. А біля них не було інших. Але ж він йшов моїм слідом. Що ж це за пес? І що ж це могло означати? І раптом мене припекло здогадкою. А що, як він ставив свої лапи точно у відбитки моїх чобіт?
Невже таке можливо? Містика. До того ж, куди тоді пес подівся після пострілу? Де сліди його втечі? Не міг же він утекти і далі ставлячи лапи в мої сліди? Це виглядало абсурдно. Взагалі вся ця історія здавалася нісенітницею. У такому разі я не повинен вірити ні своїм очам, ні вухам. А я їм вірив. Адже вони ще жодного разу не підводили мене. Але зараз... Зараз я борсився на ліжку в чотирьох стінах, наче риба в ятері. І не міг ніяк видертися з лабет хвороби та безвиходів, які опинився. І ніколи, ніколи не зможу я описати, висловити, наскільки мені було прикро. Напевно, гірше взагалі навряд чи буває. Та час робить своє. І на третій день мені полегшало. Спала температура, вже відкашлювалося якесь жовтувате харкотиння. В грудях більше не відривалося і не боліло. Григорій полегшено зітхав, щоразу заходячи до палати. Мабуть, мій попередній стан викликав у нього побоювання, адже, не знаючи справжньої його причини, Григорій все приписував хворобі. Та ось вона відступила. Залишилася невизначеність. І все-таки мені вдалося за цей час зробити деякі припущення. За 3 доби важких роздумів я виділив 2 найімовірніші варіанти пояснень. Хоча ніколи раніше у мене язик би не повернувся назвати їх імовірними. Але зараз доводилося миритися. Перше моє припущення було таким – пес – привид, тобто витвір моєї хворої уяви. Ніякого пса насправді не існує. Друге полягало в тому, що я зіткнувся з якимось аномальним явищем. Нічого іншого придумати не зміг. І в будь-якому разі мусив прийняти як факт – пес не міг бути живою істотою. Реальні собаки залишають сліди на снігу і падають після пострілів. Їх бачать усі без винятку. Особливо не подобався мені перший варіант, адже він означав, що я психічно хвора людина. Тільки божевільні регулярно бачать видіння. Я вставав з ліжка, підходив до дзеркала. Ось мої очі, обличчя. Ось він. Я, аналізуючи свої вчинки, дії, думки, все, що робив до цього, я не міг бути божевільним. До мене часто заходив Григорій, якщо він мав час. Ми сиділи, розмовляли. Вдаючи, що просто цікавлюся, я розпитував дещо в нього. Григорій не був психіатром, але, як і кожен лікар, поняття мав. І ось що виявилося. І ще одне. І до цього я дійшов сам. Я справді чув його виття. Точніше, звук був реальним. Це не слухові галюцинації, бо почув його не тільки я, а й зграя справжніх здичавілих псів, які, немов зачаровані, пронеслися повз мене туди, звідки він долину. А в тому, що вони існували насправді, сумнівів не було. Один із них залишився лежати на снігу після мого пострілу, який, як я тоді вважав, урятував мені життя. Але це припущення виявилося хибним.
я був їм не потрібний. Знову перед очима зринала картина, як вони, 6 чи 8 сірих, чорних, рудих псів, немов тіні майнули поруч, наче не було тут ні мене, ні мого пострілу, ні того рудого, напевно, вожака, що за мить перекидався через голову, зариваючись у сніг. Здавалося, ними керувала надприродна сила, та сама, яка тієї миті стискала мої вуха і не давала ногам зрушити з місця. Нею було жахливе виття, що розливалося над засніженим лісом. Проти другого припущення мало що можна було заперечити. Не раз доводилося читати в газетах та журналах про якісь аномальні явища. Але я вважав усе це несерйозним. Офіційна наука їх не визнавала. І що я повинен був собі сказати, що їх не буває? Але як тоді назвати те, з чим я зіткнувся? Хіба це не аномальне? Та що з того? Я не маг, не екстрасенс, і навіть не шарлатан. Тому і не уявляв, що можна вдіяти, як більше не бути свідком у тих аномальних. Покинути полювання? А ця химерна істота наче хотіла, щоби я це зробив. Але чому? Чому я? Адже не один десяток мисливців лазить тими ж лісами, полями. Чому ж ніхто не бачить нічого надприродного? А може вони бачать, як я? І ніхто нікому про це не каже? Тримає у собі? Тьху, я сплюнув. Та провалитись мені, якщо якийсь Давидюк або його небіж пішли б удруге до лісу, хоч раз таке побачивши. Та щоб я згорів, якщо б вони нікому про це не розповіли. Ха, таке важко було собі уявити. І раптом блиснула здогадка. Пригадався Семен і його історія про того хлопця Каліку. Саме про аномальне розповідав тоді Семен. Він його бачив. Не всі бачили, а він побачив. І мого пса бачив тільки я. Аналогія напрошувалася сама по собі. Але ж це міг тоді хтось просто йти через ліс у якійсь поволоці, тумані, і паралізувати того хлопця могло потім з якоїсь іншої причини. Напевно, лікарі йому й діагноз поставили, хворобу якусь знайшли. Ну, просто такий збіг. А пса я бачив чітко, і не раз, як і те, що він не залишає слідів, і що крізь нього проходять кулі, не завдаючи шкоди. Я поки що живий і здоровий, ну хіба що оця гнила хвороба, яка вже минає. А що як це від нього? А що як, припустимо, цієї або наступної ночі почнеться якесь ускладнення, і я зранку також не зможу підвестися. І мені теж поставлять якийсь розумний діагноз. О ні, не дай Боже. Але ж в моєї хвороби є причина. Я змерз на зимному вітрі, у мокрому одязі тільки й того. Ну таке сталося б з кожним. Звичайна недуга, застуда. Та й утім, якби те страхіття бажало мене знищити, це можна було б зробити простіше і швидше. Зграя здичавілих псів запросто роздерла б мене на шматки і не поміг би ще один постріл. Але в будь-якому разі я все ж таки не хотів думати про нечисту силу, яка прагла звести мене зі світу. Я взагалі не був схильний до думок про нечисть. І особливо тепер, коли минув перший переляк і я видужував. Тому все більше схилявся до визнання якогось
аномального явища. Та яка його причина, суть і чому стикнувся з ним саме я, на превеликий жаль, зрозуміти було неможливо. У лікарні я відлежав наповну 8 днів і почувався цілком задовільною у плані здоров'я і у плані моральної реабілітації. Лікарня пішла мені на користь. Я навіть рідше думав про всі ті аномалії. Нервовій системі вдалося витримати цей жах, і я залишився при здоровому глузді. І зовсім несподівано в мене з'явилася ідея. Схотілося взяти відпустку і поїхати будь-куди. Звичайно, на дворі далеко не літо, але мені забажалося чогось такого, ну, скажімо, поїхати в якусь подорож. Наприклад, до Москви або Прибалтики, або ще кудись. Щоб сервіс був організований, ну, харчування там, готелі і все таке. Щоб возили від музею до музею, вся програма була розписана. Або, припустімо, Ермітаж. Я ніколи там не був. Як мені схотілося до Ермітажу, і я загорівся. Ну, путівку придбати неважко. Трохи грошей я мав, відпустку мені дадуть. Все було так просто. Геніальні плани в моїй голові народжувались і народжувались. А що, як під час подорожі я закручу роман? Такий собі легенький. Я відчув здоров'я і натхнення. І мені схотілося вже бігти. Я міг би просто зараз утекти з лікарні. Григорій не образиться. Подзвонити в обласне управління, точніше шефу додому, і збрехавши щось, випросити термінову відпустку. За вечір можна було зібратися, а вранці вирушити до обласного центру. Он скільки рекламних оголошень у газетах. Я подивився на годинник. 7:30. Зібрати все виявилося справою кількох хвилин. Я вперше за 8 днів вийшов на свіже морозяне повітря. Хоча, власне, морозець був невеликий, щось близько 1-2 градусів. Сніг зм'як і налипав на підошви. Я вирішив їхати до Прибалтики. Ця ідея чомусь сподобалася мені найбільше. Біси з ним. Хай собі той примарний пес лазить своїм лісом скільки хоче і шукає для розваги когось іншого. На вулиці, крім мене, нікого не було. Я машинально озирнувся. Он воно що? Від жахливої думки похололо всередині. Кроків за 40 позаду рухалася чорна пляма. Найближчий ліхтар горів далеко, але я її побачив. Усе моє нутро обірвалося і впало не знати куди. Це був він. Він прийшов сюди, за мною. Тільки за мною. Адже позавчора була неділя, а я пропустив полювання. Тому він і з'явився тут. І мене охопив відчай. Хотілося стиснути кулаки і закричати від безсилля та жаху. Я нічого не міг удіяти. Нікуди сховатися від нього. З якоюсь прикрою невідомою причиною йому потрібен був я. Тільки я. Той, що зараз ішов і мало не плакав від безсилої люті та відчаю. Більше нічого мені не залишалося.
Я знав, що тепер нікуди не поїду. Куди б і на який термін я не відбув, він чекатиме на мене тут. Виходу не існувало. Я зупинився. Тепер ліхтар горів поруч, і пса було добре видно на краю дороги біля кювету під похиленим парканом. Він стояв, опустивши голову, і чекав. «Чого ж ти чекаєш?» – думав я, вгамовуючи свої почуття, які наче хотіли роздерти мене на шматки. Ноги тремтіли, думки заклякли. Раптом на сусідній вулиці почулись голоси. Чоловік та жінка. Вони швидко наближалися, щось жваво обговорюючи. Я мимоволі глянув туди. Зараз вони вийдуть з-за повороту. Ну, я озирнувся на нього. Під парканом уже нікого не було. Він утік. Точніше, зник. Тепер його не було ніде. Чоловік та жінка вийшли на вулицю і пройшли повз мене, здивовано зиркаючи та оглядаючись на мою застиглу під ліхтарем постать. Наступний день я провів у місті. Ніч минула практично без сну. Я відчував, що він десь там, у темряві. З якоїсь причини він повинен завжди бути поблизу мене. Чи стримають його стіни? Світла я не гасив. Жахлива ніч. Мені вдалося не впасти у розпач, розуміючи, що це може занапастити. Я повинен був знайти якийсь вихід з цієї неймовірної ситуації. Та разом з тим я не вірив у себе. Усвідомлювати свою безпорадність виявилося жахливим відчуттям. Я наче був у літаку, що залишився без пілота, або серйозно хворим, який залишився без лікаря. Мене переслідував жахливий привид, і я не знав, звідки він узявся і чого від мене хоче. Думки про логічне завершення напрошувалися самі по собі. Я приречений. Мені терміново потрібен пілот, мені терміново потрібен лікар, терміново потрібен... Хто? Ну, хто міг на цьому розумітися? Чаклун? Маг? Екстрасенс? Ну, де його взяти? Ой, яка нісенітниця. Словом, фахівець у сфері аномальних явищ. Я згадував і згадував замітки, статті з газет і журналів, які іноді потрапляли мені на очі. Напевно, з них я не дістав би для себе найменшої користі, навіть якби перегорнув усі газетні підшивки в обласній бібліотеці. Хоча, власне, цей метод я випробував також. Але все було марно. Я повертався ні з чим. Але там, у місті, залишилася маленька, наче полум'я свічки, надія. Людину має завжди зігрівати якась надія. Інакше не буде задля чого жити. Ця ідея прийшла несподівано. Там же, у бібліотеці, я написав оголошення такого змісту. Терміново потрібна людина, яка може надати консультативну допомогу з питань аномальних явищ. Оплату гарантовано. Телефон 986504. Запитати Юрія. 6 оголошень я розклеїв у найпривабливіших, як на мене, місцях. І 2 замовив в обласних газетах. А тепер я мусив повертатись назад. До нього. У темряву та самотність, де він чекав на мене, безжалісний і неминучий, мов смерть. Сумна перспектива. Та попри все, я таки наполегливо шукав вихід. Хай би де доводилося бути і що робити, мій мозок уперто працював в одному напрямі.
Напевно, в мене як і притаманно живі. Такі люди повинні бути ще. Не виключено, що їх навіть більше, ніж може здатися. А можливо, дехто з них знає, як поводитися в таких ситуаціях, як захистити себе. Та де їх знайти? А за 2 дні почалися дзвінки. І сказати відверто, я не чекав, що їх буде стільки. Того дня подзвонило 2. Наступного ще 2, потім 1, а далі аж 3 в 1 день. На жаль, переважно це були несерйозні дзвінки. Більшість тих, хто дзвонив, пропонували посередницькі послуги, тобто підказати, де можна знайти такого спеца, вимагаючи за це винагороду, до того ж наперед. Хто просив 50 карбованців, хто 100, один навіть замахнувся на 200. А один жартівник повідомив відразу – Хабаровський край, селище Кедрове. Напевно, він дзвонив не з власного телефону. Був і такий, що розпитував, у чому полягає моя проблема. Він назвався екстрасенсом. Коли я пояснив йому в загальних рисах, порадив тій людині, я розповідав йому ніби про свого родича, звернутися до психіатра. Ще один пропонував сеанси гіпнозу за досить велику платню, але все це було не те, я відчував. А дзвінки поступово ставали дедалі рідшими, бували дні взагалі без дзвінків. Тоді надія поступово згасала, і мене брали сумніви, чи варто вести ще якісь пошуки. Адже почнуться знову безглузді розмови з далекими від цього і несерйозними людьми, які навіть не уявляють, як виглядає близька, невідступна і незрозуміла біда. Та ось, нарешті, пролунав саме той дзвінок, якого я так чекав, на який готовий був молитися. Це сталося з самого ранку, щойно я з'явився на роботі. Я зняв трубку. До мене привітався жіночий голос. Сказали, що дзвонять за моїм оголошенням. «Дуже радий», – відповів я. Проте в моєму голосі, напевно, відчувалася підозрілість та недовіра. Мимоволі згадувалися попередні дзвінки. «Ви і є той спеціаліст?» «А ви що ж думали, його секретарка?» – вона коротко засміялася. «Ні, це я сама. Хоча, можливо, і не той фахівець, якого ви шукаєте. Однак, коли прочитала ваше оголошення, вирішила зателефонувати». «Ну, тоді скажіть кілька слів про себе. Хто ви, де працюєте?» «Ну, ви розумієте?» Я заткнувся і невдало замовк. Важко було сподіватися, що таким фахівцем виявиться жінка. «А може, краще ви розкажете, у чому полягає ваша справа?» – запитала вона. «А я вам скажу, чи зможу бути для вас корисною». «Ну, по-перше, дуже довго розповідати, – сказав я, – а по-друге, це мій службовий телефон». «Я вас розумію, – перебила жінка. Гаразд. Я за фахом фізик, працюю в інституті, отож аномальне – це лише моє захоплення, але серйозне. Я приділяю йому багато часу, збираю матеріали про всілякі явища, читаю літератури з парапсихології, вивчаю екстрасенсорику. Щоправда, тут я особливих успіхів не досягла». «Ну, що ще?» «Знайома зі стародавніми теоріями, вивчала чорну та білу магію. Спілкувалася з людьми, які цим захоплюються. Ну, маю деякі свої теорії та висновки. Цього досить?» Я вагався. Чимось не подобалася мені ця дилетантка-любителька. Я потребував допомоги серйозного і компетентного фахівця і відчував, що такі повинні бути.
То де ж їх знайти? А може... Може, через неї? Адже вона казала, що знайома ще з кимось. «А скільки коштуватиме консультація?» – запитав я, просто затягуючи час і не знаючи, зв'язуватися з нею чи ні. «Не знаю», – відповіла вона. «Я не заробляю цим, але я, звичайно, розраховую на винагороду, якщо зможу чимось вам допомогти. Мої доходи невеликі». «Гаразд», – сказав я нарешті. «І де вас шукати?» «Приїжджайте в неділю, наприклад, о 1-й годині. Ви знаєте, де кафе «Троянда»?» «Знаю», – відповів я. «Але до неділі ще аж 3 дні, а я тут гину». «Гинете?» – здивовано перепитала вона. «Так», – сказав я. «У всякому разі вже підготовлений до того, щоб з'їхати з глузду. Я вас прошу», – і додав. «За терміновість з мене додатково». «Добре», – погодилася вона. «Приїжджайте сьогодні. Я звільняюся о 3:45. «Отже, о 4:00 біля Троянди?» «Так», – відповіла вона, і ми попрощалися. Я послав усе під 3 чорти, звалив усі недороблені справи на підлеглих, повідомив начальству і, не гаючи часу, поїхав до міста. Вона виявилася напрочуд пунктуальною. Не в змозі здолати своє нетерпіння, я приїхав раніше і вже з годину стовбичив на найвиднішому місці перед кафе. І відразу стало зрозуміло, що це вона, оскільки ще здалеку жінка прямувала просто до мене. На вигляд, можливо, була старша, а може молодша за мене. Сучасні, але недорогі зимові куртці середнього зросту. Поставу оцінити важко, надто просторою була куртка. Ще важче складалося з обличчям. Воно виглядало ніяким, і основною його деталлю, безперечно, були великі, дібрані зі смаком окуляри. Вона не виглядала надто симпатичною, але й до негарних жінок записувати її не хотілося. «Ха, ось тобі і роман», – майнула іронічна невесела думка. «Ось тобі і екскурсія». «Добрий день», – сказала вона. «Я прийшла». І при цьому ніякого натяку на усмішку. Я запросив її до кафе, і ми сіли за столик, розміщений у кабінці. Це було зручно. «Дякую, що прийшли», – сказав я. «Що ви бажаєте?» Якби це сталося не зі мною, а так, хтось розповів, то я, звичайно, ні за що б не повірив. Але, на превеликий жаль, усе це відбувається саме зі мною. Якщо не вдасться знайти виходу, то, напевно, мій жах просто задушить мене. Важко було уявити, як вона сприйме мою розповідь. До того ж, мені, як чоловіку, було соромно плакатися жінці про власну безпорадність та переляк. Але я наважився, і відступати було нікуди. Моя розповідь зайняла не менш як півгодини. Як вона й просила, я не випустив жодної деталі, бо теж вважав, що будь-яка з них могла мати значення. Складалося враження, наче розповідаю чужим голосом і чужими інтонаціями. Напевно, від хвилювання. Я розказував чужій людині, жінці, яку вперше бачив, про себе таке, що... Та ось нарешті я закінчив, і тільки тепер наважився подивитися на неї. Обличчя Світлани зовсім не змінилося під час розповіді. Лише стало більш задумливим.
Вона довго мовчала, напевно, хвилин із 10, а потім промовила. «Мені здається, я дещо розумію у ваших пригодах. Не знаю, наскільки вдасться вам допомогти, але спробую дещо порадити. І запам'ятайте, значною мірою все залежатиме від вас. Я несподівано відчув надію. Це важко пояснити, адже нічого особливо обнадійливого для мене вона не сказала. Та її прості слова чомусь справили на мене таке враження. Я відчув, що хапаюся за нею, як за соломинку. Але що це таке? Чому воно відбувається зі мною? Як ви це пояснюєте?» Я хотів усе відразу. І лише тут Світлана вперше усміхнулася, але ледь помітно, самими губами. «Не поспішайте так», – сказала вона, – «на все свій час. Мені цікавий ваш випадок, і, здається, я дещо в ньому розумію. Але спочатку мені треба попрацювати з вами під гіпнозом. Після цього я спробую дещо пояснити». «То як?» Я все більше і більше хвилювався, але намагався триматися. «Хай там що, а я вирішив іти до кінця». «Згоден», – сказав я. «Що від мене вимагається?» «Нічого. Слухати і підкорятися». «А де ви це збираєтеся робити?» «Ну, звичайно, не тут. Я живу недалеко. Ходімо». Вона могла не хвилюватися. Весь мій вигляд промовисто свідчив, що мені зараз не до жінок. І це щира правда. У квартирі було чисто, охайно. Старі меблі, багато вазонів з квітами. Я взув запропоновані тапочки і сів у крісло. За хвилину з'явилася Світлана з лампою-нічником. Поставила її на столик навпроти і сіла переді мною. «А ви хто за фахом? Що робите там, у себе?» – запитала вона. «Ловець привидів», – невесело пожартував я. «А якщо серйозно?» «Метеоролог, начальник районної метеостанції». «Ого, досить екзотична професія». «Якоюсь мірою споріднена з моєю, особливо щодо прибутків». Вона також спромоглася на сумний жарт. «Тому, щоб уникнути незручної ситуації в майбутньому, кажу вам наперед. Плати з вас брати не буду. Тим паче, ваш випадок мені украй цікавий для дослідження. Отже, в мене з цього боку є певний інтерес». «Як скажете», – відповів я. Вона щільно зашторила вікна і засвітила нічник. Абажур повільно крутився, і по ньому пропливали фігурки рибок. Після цього Світлана увімкнула над моєю головою лампу, м'який промінь якої падав на її обличчя. «Дивіться на мене», – сказала вона, – «не напружуйтеся, не хвилюйтеся. Думайте тільки про те, що я запитую». Кілька запитань зовсім не стосувалися цього всього. А потім? А потім я прокинувся. На стінах, вазонах лежали промені вранішнього сонця. І тиша. Двері до кімнати були зачинені. Я на розстеленому дивані. Поруч стояв стілець, на якому охайно складені штани, сорочка, джемпер, шкарпетки, так як я ніколи в житті їх не складав. І ще одна зміна відбулася зі мною. Я став якийсь не такий. Не відчувалося внутрішньої напруги, що виснажувала мене впродовж цих днів. Спокійно пригадав, де я зараз і що сталося. Пригадав чорного пса, який не залишає слідів, і все інше. Але вже
не було в мені того відчаю, крижаного жаху, який доїдав мене останніми днями. Я підвівся з ліжка, вдягнувся. В усьому тілі відчувалася якась легкість і водночас млявість. Вийшов з кімнати. Світлана сиділа за столом на кухні в спортивному костюмі. На плиті грівся чайник. «Доброго ранку», – сказав я. «Доброго ранку», – відповіла вона. «Як спали?» «Дякую. Мені здається, я почуваюся набагато краще». Я не брехав. «Зі мною у вас виникли непередбачені клопоти». «Не хвилюйтеся», – заспокоїла вона мене. «Ніяких клопотів. До речі, роздягалися ви самі, і я не дивилася». «Дякую», – сказав я. «Ви прекрасний гіпнотизер». «Ваша нервова система була в такому стані, що здолати вас виявилося неважко. Зараз зроблю чай». «Ні-ні», – підхопився я. «Їсти не хочу, не турбуйтеся, будь ласка. Прошу вас, поясніть мені все». «Гаразд», – погодилася вона. «Слухайте і...» Це філософія, релігія, інформація. Це час. Ви розумієте мене? Я кивнув і далі мовчки слухав, затумувавши подих, в очікуванні почути щось неймовірне. «Так ось», – продовжувала вона, – «судячи з вашої професії, ви повинні були вивчати в інституті фізику. Ну, пам'ятаєте хоча б приблизно, в чому полягає закон збереження енергії?» «Пам'ятаю», – відповів я. «Енергія не може зникнути безслідно. Якщо десь вона виділилася, то мусить і поглинутися, або перейти в якісь інші форми енергії». «Оригінальне формулювання», – сказала Світлана. «Але загалом правильно. Якщо ви вип'єте чашку гарячого чаю, то енергія тепла передасться вашому тілу, і ви спітнієте, щоб виділити зайву енергію в зовнішнє середовище. Якщо сонце світить на рослину, його енергія передається їй, і в ній утворюються речовини, завдяки яким вона росте, а потім в'яне, гниє в землі, і від цього знову ж таки випромінюється енергія, яку знову ж таки поглинають інші рослини. Таким чином, кругообіг енергії в матеріальній природі вічний. Якщо вона десь випромінюється, то повинна й поглинатися. Як ви правильно сказали, вона не може зникнути безслідно. І ще одне, і це важливо. Що буде, якщо енергії випромінюється забагато? Стільки, скільки не може поглинутися. Світлана зробила паузу. Стається вибух. Уявіть собі замкнений простір, у якому кипить вода. Автоклав. Вода кипить, енергія випромінюється і поглинається його стінками, що до пори до часу стримують її. Але енергії стає забагато. Стінки не витримують тиску, і автоклав розриває. Напевно, ви чули про такі випадки. Ось вам і вибух внаслідок надлишку енергії. Це ви розумієте? Розумію, сказав я. Так ось, природа, як я вже казала, включає в себе ще й нематеріальну сферу. І в ній існує своя енергія. І закон її збереження дійсний і там. Щоправда, про це ви ніде не прочитаєте. Але повірте, це так. Якщо нематеріальна енергія випромінюється, вона має і поглинутися. Ну,
Який би вам навести приклад, щоб було зрозуміло? Ну, давайте найбанальніший. Любов. Річ нематеріальна. Ну, звичайно, я маю на увазі не фізичне кохання, а почуття. Йому властива енергія, яка постійно випромінюється. І згідно із законом збереження, ця енергія не зникає безслідно. Чи доводилося вам закохуватись? Тоді ви знаєте, на що здатна закохана людина. Енергія любові трансформується в енергію натхнення, енергію творчості. Скільки прекрасних творів музики, літератури, живопису народжено закоханими людьми. Отже, завдяки енергії любові створюються духовні цінності. Їхня енергія знову ж таки не зникає. Вона будить у людях нове кохання або інші почуття. А якщо любов, скажімо, нещаслива, тоді вона може породжувати злість, навіть ненависть. Отже, її енергія переходить у нові форми. А злість та ненависть породжують такі речі, як жорстокість, несправедливість. Ви бачите, яких нових форм набула енергія, народжена коханням? Будь-яка нематеріальна енергія може видозмінюватися, переходити в інші форми і так без кінця. Вона, затямте, не може тільки одного – зникнути без сліду. Зрозуміло, це тільки деякі конкретні і досить примітивні приклади. Я не можу зараз охопити всієї сфери дії закону збереження в нематеріальній природі. Хочу лише, щоб ви зрозуміли, що він діє. Напевно, ви ніколи не замислювалися над такими речами. Але я думаю, що пояснюю доступно. Я кивнув, а Світлана вела далі. Але нематеріальні енергії властиві деякі відмінності від матеріальної. Найголовніша з них – вона існує в протилежних формах. Ну, скажімо, позитивній і негативній. Ну, хоча це зрозуміло відносно. Ну, наведу такий приклад. У матеріальному світі вся енергія однорідна і є, по суті, одним і тим же. Візьміть, приміром, енергію води, що тече, або нафти, що горить, енергію машини або коня, атомного розпаду в реакторі. Здавалося, нічого спільного, та разом з тим всю її можна виміряти в тих самих одиницях, перетворити в один вид, наприклад, електричну, врешті спрямувати на службу людству і примусити виконувати будь-яку корисну роботу. Інша ситуація в нематеріальному світі. Як вам відомо, там існують правда і кривда, любов та ненависть, розум та безглуздя, добро і зло, минуле та майбутнє. Їхні енергії наче протилежні і перебувають у стані відповідного балансу, протидії. Мало того, вони не існують одна без одної – і постійно прагнуть до рівноваги. Ви можете собі уявити тотальну любов, і щоб ніхто ніколи не чув про таку річ, як ненависть, або тотальну справедливість за повною відсутності будь-якої кривди, або тотальне добро без зла, майбутнє без минулого. Температура збільшується,
підвищується тиск. Зайва енергія не має виходу. Якщо так триватиме, рано чи пізно стінки не витримають її вибух. А що ж з нематеріальним? Уявіть собі, як у людині накопичуються злість, ненависть. Швидко, без кінця, не маючи виходу, розрядки. І вона божеволіє. Вам не здається, сталося те саме, що й з автоклавом? Такий самий вибух. Або уявіть собі ситуацію, коли щось заважає встановленню рівноваги між протилежними формами нематеріальної енергії. Ну, спробуйте, наприклад, викорінити зло, щоб залишилося саме добро. Ну, для цього доведеться застосувати неабиякі сили та методи. Багато на що наважитися, і, можливо, рівновагу вдасться тимчасово сунути в бік добра. А потім? Ви уявляєте собі, який потім станеться вибух, і який потягне за собою жертви? Важко уявити. Напевно, з ним не зрівняються сотні тисяч розірваних автоклавів. Я був вражений. Я справді ніколи над цим не замислювався. А втім, розумів усе, що пояснювала Світлана. Було таке відчуття, наче мене ведуть у якусь казкову, фантастичну країну, і я, тримаючись за чиюсь руку, іду з роззявленим від подиву ротом, оглядаю все навкруги і намагаюсь зрозуміти. Усвідомлюючи те, що говорила Світлана, я забув про пса, про жах, про все, що відбувалося зі мною останнім часом. І тільки тепер, згадавши нарешті, для чого сюди прийшов, запитав її: «А яке відношення це все має до мене? До ситуації, в яку я потрапив? І до чорного пса найголовніше? Ви можете пояснити з точки зору цих дивовижних теорій те, що відбувається зі мною?» Я чекав відповіді, поїдаючи Світлану очима. Напевно, так слід було б дивитися на живу богиню. «Гадаю, що можу», – сказала вона. «Але засвойте ще одне положення. Воно дуже важливе. Матеріальна і нематеріальна природа тісно взаємопов'язані. Їх неможливо розділити. Багато з тих нематеріальних категорій, які ми з вами розглядали, взагалі не можуть існувати відірвано від людини, а відповідно від інших матеріальних об'єктів, з якими має справу людина. А у цих зв'язках є багато таємничого, незрозумілого, і мені в тому числі. А для вас взагалі темний ліс. Я вважаю, що причина ваших пригод у тому, що ви якимось чином стали причетні до цих зв'язків. Десь у сфері нематеріального, або, краще сказати, в якомусь замкненому нематеріальному просторі виникла критична ситуація. Можливо, навіть близька до вибуху. І вона, судячи з усього, стає дедалі критичнішою. А ви якимось чином опинилися на шляху зв'язків у цій ситуації. Мало того, схоже, що ви стоїте на заваді перерозподілу якоїсь нематеріальної енергії. Гадаю, що з якихось причин зв'язок почав відбуватися через вас або через щось таке, пов'язане з вами. Ну, говорячи простіше, ви влізли не туди, куди треба. Не буду приховувати, ваше становище досить неприємне, і вихід з нього маємо шукати іншим шляхом. Безглуздо стріляти у вашого пса або ховатися від нього за трьома дверима, як безглуздо ховатися під ліжко від вибуху ядерного реактора. Навпаки,
потрібно додати в реактор якийсь елемент, що приглушить процеси і запобіжить вибуху. Якщо ж це вже неможливо, необхідно втекти із зони ядерного вибуху. Ви мене розумієте? Ви повинні знайти причину, чому саме на вас зациклився цей зв'язок, і ліквідувати конфлікт. Якщо ж це неможливо, то єдине, що можна зробити – виключити себе з ланцюга цих зв'язків. Це, як ви кажете, почалося близько 2 місяців тому. А що ви зробили таке, чого не робили ніколи? Або таке, що потягнуло за собою якісь наслідки? Або взагалі щось незвичайне? Практично це міг бути будь-який ваш вчинок. Не шукайте чогось надзвичайного. Взагалі, це може бути все, що завгодно, навіть дрібниця. Але, напевно, те, чого з вами раніше ніколи не траплялося. Можливо, ще один варіант. Щось могло бути зроблено навколо вас. І ви стали лише пасивним учасником подій. На жаль, ви могли навіть не підозрювати про це. Вона помовчала. Не думайте зараз. Ви повинні вдома спокійно, методично проаналізувати своє життя, свої вчинки, події, що відбувалися навколо вас останнім часом. Можете писати. Спробуйте мобілізувати себе на цю роботу. Ось мій телефон. Вона написала номер і дала мені листок. «Дзвоніть». Моя голова була настільки забита новою незвичною інформацією, що аркуш паперу розпливався перед очима, і мені ніяк не вдавалося прочитати номер. Усе, що завантажили в мене, вимагало поступового осмислення. Зараз я на це не здатний, і мені треба лише відключитися на якийсь час. Та одне не давало. Якщо ж усе справді так, як ви розповіли, то мені важко пояснити природу цього явища. Можливо, він існує лише в вашій уяві? Як в уяві? – мало не закричав я. Та я бачу його так само, як тепер вас. Я можу підійти і торкнутися його. Він є. Ви ж не хочете сказати, що в мене регулярні галюцинації, що я хворий? «Ні в якому разі», – заперечила вона, – «цим можете себе не мучити. Про пса ж можу вам сказати впевнено лише одне – не ховайтеся від нього. Не витрачайте дарма своїх душевних сил. Це безглуздо. Ви не втечете від нього навіть до Америки. І, безперечно, не варто підходити до нього і торкатися. А що буде, якщо я зроблю це?» У мене все похололо всередині, коли я вимовляв ці слова. «І що буде, якщо я не знайду причини?» Я зміг це запитати, лише проковтнувши густу слину. «Не знаю», – відповіла вона. «Це невідомо. Але я у вас вірю. Ви розумна і рішуча людина. Ви повинні знайти». І вона зняла окуляри. Вперше. Її обличчя було на диво простим і приємним. Адже саме вони закривали значну частину і намагалися зробити його ніяким. І ще воно здавалося дуже змученим. Навіть проступили ледь помітні зморшки під очима. Я відкрив дипломат
і витяг велику коробку цукерок та шампанське. «Я пам'ятаю, що ви говорили, але назад, звичайно, не повезу», – сказав я. «Гаразд», – сказала вона, – «ставте до буфета. Цим ми відсвяткуємо перемогу». Я сидів і думав. Мене переслідувало щось невідоме, зовсім невідоме. Ним був той пес. Сховатися від нього в інших угіддях не вдалося, він прийшов і туди. Закінчилося полювання, прийшов сюди, до мене. Отже, настане час, і мені не вдасться сховатися ні в чийсь компанії, ні за цегляними стінами. От і зараз я був упевнений, що він десь тут. Варто лише вийти на двір, і щоб нікого не було поруч. Кожної нової зустрічі він наближався до мене. Ще тоді, вперше, у лісі до нього було кроків 100. Стріляв я в нього вже з 60. Тепер варто було мені вийти самому в темряву, він з'являвся, ішов за мною за 20-30 кроків позаду. Пес наче стискав навколо мене своє жахливе кільце. Чи прийде він у мій дім? І доки він може наближатися? Адже колись, напевно, скоро відстань, що розділяє нас, зменшиться до мінімуму. І що буде далі? Ці думки щоразу примушували здригатися. Звичайно, якщо крізь нього проходять кулі, якщо його лапи не залишають слідів на снігу, навряд чи його зуби зможуть вп'ястися і роздерти мені горло. Але що тоді ця нематеріальна істота збирається робити зі мною? Невже він хоче убити мене моїм жахом? За що? Що таке я йому зробив? Ні, цього неможливо було зрозуміти. Я намагався скерувати свої думки в інше русло. Очевидно було, що час ще є. Але доки? Мої шанси залежали від мене самого. Я думав, знову і знову перебираючи в пам'яті останні події. Я записував їх, щоб не забути, і потім мати змогу проаналізувати разом із Світланою. Перед очима зринало її просте, спокійне обличчя. Вона була зараз моїм єдиним шансом, зіркою, куди я належало тримати курс серед цієї жахливої, пекельної ночі, в яку перетворилося моє життя. Ще недавно я тільки смикався з боку на бік, зацькований та безпорадний. Тепер же, після зустрічі зі Світланою, відчувалося, що здатний на якісь цілеспрямовані зусилля. У мене з'явилося реальне, чимось підкріплене бажання покласти край тому, що відбувалося. Спочатку я спробував перетрусити усі останні зміни в своєму житті і хоч трохи значні події, що сталися на роботі. Згадував навіть таке дрібне, як епізодична сварка з кимось, або кому позичав гроші, або в кого брав якусь річ, намагаючись при цьому простежити можливі наслідки. Напевно, це коробило довколишніх, та мені було начхати. Я так довго і докладно розпитував свою лаборантку Олю про те, коли і як вона витратила позичені в мене гроші, як користується річчю, яку на них купила, де потім взяла гроші, аби віддати борг, що їй, напевно, стало зовсім ніякого. І вона навряд чи колись наважиться зробити це вдруге. Я буквально витяг з Андрійовича, який працював у нас різноробочим, де він узяв свердла, які давав мені додому. Що робив з ними раніше і як без них обходився, що старий упродовж цієї розмови здивовано дивився на мене. Він не розумів, що зі мною сталося.
я дзвонив своєму начальнику в область і прискіпливо допитувався, чим скінчився недавній інцидент на роботі, коли я був винен в одній недоробці, якими були наслідки цього, чи довелося комусь їх виправляти, що він сприйняв це як моє несподіване вболювання за справу. Це йому надзвичайно сподобалося, і він довго заспокоював мене, що все давно залагоджено, щоб я зайве не переймався. Цілий день я не давав людям спокою, але так нічого.